До України Toyota Camry 7-го покоління поставляється з двома бензиновими двигунами – об'ємом 2,5 і 3,5 літрів. V-подібний шестициліндровий двигун потужністю 277 кінських сил вже відомий споживачам за попереднім поколінням автомобіля. А ось 2,5-літровий – це абсолютно нова рядна четвірка з потужністю 180 конячок. Обидва двигуни комплектуються лише автоматичною шестиступінчастою коробкою передач з можливістю ручного перемикання. Привід лише передній. Мотор об'ємом 2,5 літра в нашої тестової Camry виявився досить живим. Прискорення з місця не ураганне, але цілком адекватне співвідношенню маса-потужність. Після 4000 обертів підхоплення двигуна стає оптимальним і важка машина прискорюється вельми бадьоро. Загалом, в порівнянні з старою машиною з 2.4 і автоматом, небо і земля. А для спринтерських заїздів більше підійде потужніша версія. На тлі пейзажу засніженої Хортиці, де ми проводили тест-драйв, Camry дуже нагадувала старшого за класом брата Lexus LS. Видавалося, що весь вид Camry виражає солідність, добротність і серйозність. Жодної легковажності і загравань з молоддю. Приголомшувало, як великий автомобіль проходив слизькі віражі на дорозі, яка веде до кінного театру. Нова Camry стала набагато цікавіше рулитися. Підвіска ледве пожорсткішала, а рульове керування знайшло гостроту, невластиву минулому поколінню. В той же час тим, що відбувається безпосередньо під колесами, автомобіль водія не турбує. Підвіска відмінно відпрацьовує зимові нерівності дороги, ніяк не передаючи це на рульове колесо. Комфорт і ще раз комфорт, але все-таки без збитку в інформативності і керованості. До речі, на комфорті інтер'єра нової Camry зупинимося детальніше. Новий салон став цікавішим, насиченішим і помітно приємнішим. Центральна консоль виглядає багатшою. Місця в салоні, особливо для задніх пасажирів, стало більше. І це не лише візуальний ефект. Нові комплексні заходи по боротьбі з шумом, вібраціями, жорсткістю і тонке акустичне налаштування робить салон нової Camry дуже тихим. Toyota Camry обладнана найсучаснішими системами активної і пасивної безпеки. Автомобіль оснащений 9 аербегами, включаючи бічні подушки безпеки для задніх сидінь, передніми сидіннями, що забезпечують захист від травми при наїзді ззаду, системою адаптивних передніх фар, парктрониками і камерою заднього виду. У технічному арсеналі Toyota Camry маса допоміжних електронних пристроїв, які забезпечують допомогу водієві в скрутну хвилину. Наші спроби в ході тест-драйва пустити тестовий зразок занесення закінчувалися провалом, як тільки в роботу вступала система курсової стійкості. І лише відключивши її і знайшовши слизьку ділянку дороги, ми змогли добитися ефектного поліцейського розвороту, аби похизуватися на камеру. Отже, у звичайних обставинах чекати від Camry неприємних сюрпризів не варто. Звичайно, для того, щоб повністю оцінити керованість Camry, треба поїздити на літніх шинах і на чистому сухому асфальті. Залишається надія, що навесні або літом ми ще зустрінемося з цим автомобілем. А хто не хоче стільки чекати, вже сьогодні може провести самостійний тест-драйв нової Camry в автосалоні офіційного дилера марки Toyota в Запорізькому регіоні Toyota Центрі Запоріжжя Восток Авто. Адреса – вулиця Складська, 8, телефон 222 14 44.